Тернопільські аграрії відправили українським бійцям 17 вантажівок продовольчої допомоги. Більше 300 тонн борошна, круп, цукру та овочів вже сьогодні отримали навчальні центри Збройних сил України та Нацгвардії. Більше як 300 тонн продовольчої допомоги на суму 2,5 мільйони гривень. Уся продукція з власного врожаю. Харчі збирали на 50 аграрних підприємствах області. Маленька Тернопільщина показує, що доброю волею для фронту можна зібрати вантаж немалий. Це вже друга така продовольча колона з нашого краю. Першу вояки на Донбасі отримали перед Різдвом. Набір продуктів замовляли самі військові. Ми безпосередньо працювали з Міністерством оборони, з тилом по забезпеченню продуктами харчування. І цей раз ми теж з ними працювали. І фактично ми узгоджували всі продукти, які, звичайно, ми зібрали тут. Усі 19 аграрних підприємств Чортківського району взяли участь в акції допомоги українським військовим. Наш Чортківський район, у нас 19 господарств, долучилися до цієї нашої місії. Веземо разом 40 тонн муки і 5 тонн цибулі. Не відгукнувся на добру справу жоден агрохолдинг. Не тільки агрохолдинги мрії, фактично всі агрохолдинги, які зараз знаходяться на території Тернопільської області, жоден агрохолдинг не взяв тут участі в нашій автоколоні, яка є сьогодні тут. Як тут пояснити? Ну, я залишуся без коментарів. Я думаю, пояснення має знайти сама тернопільська громада, має знайти пояснення в тому відношенні, яке сьогодні є до громади і до українського війська. Самі військовослужбовці кажуть, попри поступове збільшення фінансування армії з державної казни, така допомога є вкрай важливою. Зараз початок року, є брак коштів і є деякі моменти, коли почався призов відмобілізованих, збільшується призов особового складу, також розпочався призов строковиків, тому така потреба є наразі, щоб допомогти і державі забезпечити війська, і нам на місці організувати нормальне харчування військовослужбовців. Нехай Господь благословить працю наших аграрників, нехай благословить їхні поля, їхнє господарство, щоб воно вродило ті поля у сотні більше разів. Що те, що робимо ми і що роблять наші аграрії, яким я висловлюю від імені обласної державної адміністрації вдячність, надихає наших хлопців, котрі стоять там на передовій, що вони не самі. Наступного разу аграрії відправлятимуть продукцію з нового урожаю, а поки триває посівна, докладатимуть усіх зусиль, щоб урожай був багатим.